Зміни до Конституції, в яких йдеться про децентралізацію, передачу влади з центру до громад, мають бути ухвалені до місцевих виборів у жовтні. Так заявляє президент. Конституційна комісія мусить напрацювати всі необхідні закони, щоб новообрані депутати на місцях дістали нові повноваження. Подробиці від Ольги Скотникової. Влада ділиться владою. Все, що стосується економіки та господарювання села, селища чи регіону, буде вирішувати сама громада. У цьому суть реформи, яка називається децентралізація. Петро Порошенко сьогодні повідомив, що закон про децентралізацію пройшов і експертизу європейських фахівців у Венеціанській комісії. Ми нарешті зможемо зробити те, чого українське суспільство чекало довгих 23 роки. Ми передаємо реальні владні повноваження в частині соціально-економічного розвитку регіонів територіальним громадам. У жовтні в Україні мають пройти місцеві вибори, тож зміни до Конституції саме в частині децентралізації треба прийняти до цього часу. В тому випадку, якщо ми до 25 жовтня поточного року не завершимо конституційну реформу, а видається так, що навряд чи це можливо завершити, це означає, що органи місцевого самоврядування будуть вибрані на старих повноваженнях. А якщо вони будуть вибрані на старих повноваженнях, то це означає, що всі наші кроки по передачі політичних повноважень на місця не зможуть бути реалізовані новим складом органів місцевого самоврядування. Якщо ж у нових місцевих депутатів будуть старі повноваження, то доведеться проводити дострокові місцеві вибори. Це буде додатковою мотивацією для того, щоб нам спробувати завершити конституційну реформу в частині децентралізації. Реформа місцевого самоврядування вже триває. Зараз дрібні села об'єднуються у крупні громади. Це дає, перш за все, фінансові переваги. З малим бюджетом розвиватись неможливо. Голова Конституційної комісії, яка й розробляла реформу, каже, без неї неможливі зміни і в країні в цілому. Без цієї реформи ми не проведемо жодної економічної реформи. Без цієї реформи ми не проведемо жодної реформи в освіті, охороні здоров'я. Ми не зможемо бути успішними в жодній сфері життя, якщо не розкладемо повноваження і відповідальність на відповідні рівні влади. Об'єднуватись чи ні, люди в громадах мають вирішити добровільно, кажуть політики. А от про економічні зиски вже можна говорити. За перше півріччя доходи місцевих бюджетів отримали на третину більше коштів. Ольга Скотникова, Андрій Сірик. Новини на Першому.